Вітаємо усіх, хто дивиться «Громадське Волинь». У студії я, Оксана Петрук, а також до нас сьогодні завітали цікаві гості з Інституту масової інформації. Це Максим Ратушний, медіаексперт Інституту масової інформації, та Олена Голуб, керівник моніторингового відділу ІМІ, медіаекспертка. Доброго дня. Я знаю, панове, що ви приїхали, пані і панове, приїхали на Волинь провести семінар для журналістів, тому що у нас наближаються вибори до місцевих рад. Відповідно, у представників засобів масової інформації є, вочевидь, багато питань до вас. Уже знаю, що сьогодні відбувся семінар, про що питали волинські журналісти, де ви бачите найбільше є якихось таких проблемних питань? Ну, насправді, вибори у всіх наближаються, не лише у вас, у нас теж. І відповідно, звичайно, дуже багато питань є. Ну, основна наша тема – це була професійні засади роботи журналіста, етичні та професійні стандарти, а також юридичні аспекти роботи, права журналіста під час виборів, що йому можна робити та що йому, відповідно, не можна робити, згідно законодавства України. Основні питання, які наразі цікавили журналістів луцьких, це було, знову ж таки, це були всі юридичні аспекти, особливо, відповідно, були прийняті зміни до законодавства, і було цікаво журналістам, які саме були зміни, тому що якщо з попереднім законом про вибори більш-менш знайомі, то новий це завжди щось нове, це завжди якась небезпека, що ти чогось можеш не знати. Відповідно, це запитували в юриста. Що стосується етичних засад і професійних, то, звичайно, цікавило дуже багато про немарковану політичну рекламу, так звану джинсу політичну, тому що, як відомо, в Україні жодні вибори не відбуваються без цього таки ганебного насправді явища. Пане Максиме, власне, хочеться також дізнатися, чи раніше от ви моніторили засоби масової інформації в Волині у період виборчий? Зокрема, волинський. Так, ми проводили моніторинг за допомогою наших регіональних представників, в тому числі. Робили певні висновки. Ну, там в основному моніторилися і під час виборів також, але піднімалися питання джинси, журналістських стандартів також. Ну, а є якісь напрацювання в цьому плані? Ну, тобто, якісь тенденції, чи якось ми на фоні інших областей краще, гірше виглядаємо, як? Ну, насправді, мабуть, я відповім, тому що я відповідаю за моніторингові програми. Максим – медіа-юрист, відповідає більше за порушення проти журналістів, проти діяльності журналістської. Що стосується волинських ЗМІ, попередні вибори, на жаль, у нас всі регіони, я вам отак навскидку не скажу. Парламентські, так. Да. Але я сьогодні переглянула ваші друковані медіа, кілька газет буквально, і знайшла, ну, досить велику кількість політичної немаркованої реклами. Це фонд «Нова Волинь». Це буквально просто є газети, де важче знайти матеріал, в якому вона не згадується, ніж той матеріал, в якому вона згадується. Тобто це переважно там більшість матеріалів, де згадується оцей фонд і його, я так розумію, власник палиться, так? Можливо, я помиляюся. От. І там дуже багато таких матеріалів, але тут сказати, чи то джинса, чи це політика медіа-власника, оскільки деякі журналісти, ну, підтвердили, що ця газета, ну, пов'язана, принаймні, з цією людиною, тобто, як з власником. Тобто, можливо, це як редакційна політика, але ми це, звичайно, розцінюємо виключно як політичну джинсу, тому що, ну, ця людина, відповідно, ну, скоріш за все, має певні політичні амбіції. От ви сказали, що змінилося у нас виборче законодавство і, відповідно, змінилися якісь правила для журналістів, так? Що змінилося? Так, ми сьогодні спілкувалися на семінарі про це з журналістами, було дуже багато питань. З принципового у нас новий закон про місцеві вибори, тобто нове регулювання місцевих виборів. Чи відрізняється він сильно від таких же профільних законів про вибори президента і парламентських, особливо, ну, у нас цікавить частина роботи ЗМІ? Ні, на жаль, тому що хотілося більше змін, ну, покладалася певна реформаторська ціль на цей законопроект, який був затверджений, але не все реалізувалося.
Тому на цьому питанні ми сьогодні на семінарі не дуже надовго затрималися. Журналісти, котрі вже працювали і мали досвід роботи на інших виборах, вони зробили для себе певні висновки, як їм, ну, міняти чи не міняти свої, принципи своєї роботи на місцевих виборах, які були в жовтні цього року. Також піднімали питання змін до законодавства в плані передвиборчої агітації, які плануються, як кілька зареєстрованих законопроєктів про заборону політичної реклами та обмеження політичної реклами. Вони є досить цікавими, чекаємо на реакцію медіасуспільства, вона є неоднозначною насправді. Як заборону політичної реклами, як взагалі? Так, є законопроєкт, який передбачає заборону взагалі політичної реклами, є законопроєкт, який передбачає обмеження політичної реклами, він, можна його назвати більш м'яким, хоча обидва законопроєкти сходяться на одній і тій самій позиції, що потрібно повністю забороняти рекламу на зовнішніх носіях, я маю на увазі білборди і таке інше. Також піднімали питання на семінарі про нові зміни до Кримінального кодексу України в плані захисту журналістської діяльності. Там з'явилося кілька нових складів злочину, таких як погроза, насильство щодо журналіста, вбивство журналіста, пошкодження майна журналіста. Вони по своїй суті повністю дублюють склади злочинів, передбачені, які вчиняються щодо правоохоронців. Трошки пояснили журналістам місцевим, як це взагалі відіб'ється на їхній діяльності. Побачимо, як буде проходити практика застосування такого нового законодавства. Як, ну, ці вибори стануть лакмусовим папірцем для нововведень законодавства, що в виборче законодавство, що в кримінальне. Ну, але, власне, що не так у тому вже діючому законодавстві? От ви сказали, що хотілося б якісь зміни, для, власне, які регламентують роботу журналіста в період виборчої кампанії, в день виборів? По-перше, залишилося поняття передвиборчої реклами як такої, тому, ну, взагалі планувалося його прибрати з того законопроекту, щоб таке питання, щоб таке, ну, поняття взагалі не фігурувало. Але потім, ну, я так зрозумів, досягли певного консенсусу, зійшлись на тому, що буде прийнятий законопроект про місцеві вибори без поправок, такий, як він є, в тому числі в частині, яка стосується діяльності журналістів на виборах, і дійшли до консенсусу, що надалі буде прийнятий окремий закон, один з цих, який я вам кажу, який буде стосуватися безпосередньо або обмеження, або заборони передвиборчої реклами. Чому подавалися два законопроекти? По-перше, реакція політиків на ці законопроекти, як вони їх будуть обговорювати, як вони будуть їх взагалі сприймати, як будуть за них голосувати, дасть суспільству чітко зрозуміти, як політики взагалі відносяться, тому що це удар, ну, насправді, по ним же. Тому що це ставить палки в колеса для людей, які виграють вибори виключно на популістичних лозунгах і на гречці. Ну, це так в лапках кажу. І побачимо, яка реакція буде в парламенті. Насправді, мало віриться, що такі закони приймуть. Так. Не знаю, тому що скільки часу не можна навіть добитися того, щоб заборонили, ну, скажімо так, неформально, а фактично, щоб заборонили рекламу алкоголю, рекламу тютюну, тому що там навіть дуже... якщо воно не є пряме, то воно в якійсь завуальованій формі рекламується на тих же зовнішніх місцях. Там дуже великий супротив економічний, тому що маємо справу з великими економічними гігантами, що в плані алкоголю, що в плані тютюну, тут маємо великий супротив політичний, тому що тягає, ну, по факту тягаєшся з політичними гігантами, які всі проти таких нововведень. Швидше за все. Ну, і повертаючись до політичної дженси. Дійсно, у нас на Волині є видання, скажімо, які в період виборчої кампанії виходять, от ви говорили про маркування, виходять там матеріали з зірочкою. Яким повинно бути маркування взагалі політичної реклами? Чи достатньо цієї зірочки, чи, можливо, є якісь затверджені норми? Про це теж ми досить багато говорили, про це запитували. І, звичайно, згідно закону про рекламу, є чітке регламентування того, що реклама має бути чітко відокремлена від журналістських матеріалів. І маркована словами або реклама, або на правах реклами. Тобто всі ці зірочки, хрестики і тому подібне, або назви рубрик, як люблять центральні засоби масової інформації використовувати – це є все способом обдурення власної аудиторії. І, звичайно, це передусім через те, що, відповідно, реклама, яка маркована як реклама, вона сприймається як реклама. І, відповідно, не несе такого навантаження інформаційного, як матеріал журналістський. І тому, все-таки, поки що наші політики, вони більш
хочуть, щоб це виглядало як журналістський матеріал і не маркують його. Або ж маркують якимись ось такими способами, але, звичайно, жоден пересічний громадянин, жоден читач там друкованого видання, він не буде шукати вихідні дані і дивитися, на яких правах там та зірочка поставлена і чи вона щось означає. Відповідно, це все є неналежне маркування. Тут питання найбільше до політики, а все-таки до журналістської спільноти, тому що, наприклад, у них є усталена практика використання своїх якихось позначок, які вони самі собі видумали, ну, всередині свого кола, читаючи чи не читаючи вимоги закону, і склалася практика, яку вони от впровадять. І цим вводять в оману своїх споживачів безпосередніх. Ну, але як, от ми всі розуміємо, що нас, скажімо так, дурять, як ми можемо притягнути до відповідальності це видання чи цих журналістів? І як ви працюєте в цьому контексті? Що ви, чим ви можете допомогти? Безумовно, ми працюємо в цьому контексті, але ну, відносно того, по-перше, до нас громадяни з такими питаннями не зверталися, якщо ви розумієте. Але ми самі викриваємо цю інформацію, самі звертаємося. Перш за все, це до Держспоживстандарту. Він повинен слідкувати за цим і притягати видання за неналежне маркування реклами або взагалі за її немаркування. Проте таких прецедентів, на жаль, немає, тому що особливо, що стосується політичної реклами, тому що довести, що це є політична реклама, ну, на жаль, ми не можемо, тому що відповідно всі кажуть, що це щось суб'єктивне, що те, що ви кажете, що це реклама, це не просто так журналіст, так цю проблематику бачить. От він так її висвітлює. Довести, що це джинса політична, ну, наразі неможливо. У нас був один лише прецедент, коли ми притягнули загальнонаціональне друковане видання газету «Сьогодні» за неналежне маркування рубрикою алкогольної продукції. Як відомо, закон обмежує рекламу алкоголю в загальнонаціональних виданнях, не спеціалізованих, відповідно, а там вона була, мало того, що вона там була, то вона ще й була маркована назвою рубрики абсолютно не рекламою. Там ми змогли довести, що то реклама, слава Богу, але штраф склав ну, десь 100 з чимось гривень, тобто, ну, до 200 гривень. Ну, тобто це взагалі для газети «Сьогодні», де реклама коштує, як ви розумієте, якісь шалені абсолютно кошти, це взагалі не є покарання, вони навіть не помітили цього. Ну, тобто їхні там бухгалтери заплатили. І все. Тобто це не набуло ніякого такого резонансу. Але ось такий лише прецедент був. Загалом за джинсу притягнути якось до відповідальності, поки що це законом ще не регламентовано, не виписані ці ознаки цієї політичної агітації немаркованої. І плюс не виписано, хто саме повинен це визначати, чи це реклама, чи це не реклама. І, відповідно, дуже багато юридичних питань. У нас є проблема діяльності, взагалі, наприклад, того Держспоживстандарту, що сам він абсолютно ну, статистично не працює і не виявляє такі порушення. Тобто от за ініціативи когось він може зреагувати для ну, цього. Зрештою, як всі структури. Так, але там взагалі все дуже погано. Вони навіть не думають цим займатися. Щодо джинси, то Оленка правильно зазначила, що немає законодавчо виписаних ознак джинси як такої, нема на що спиратись, щоб, спираючись на законодавство, аргументувати, що той чи інший матеріал є джинсою. Ну, розкажу так вам трішечки випадки, які у нас в області трапляються. А перед виборами, ну, люди там, ну, загалом, весь час у нас є там певна кількість передплатників, друкованих засобів масової інформації. Вони за це платять кошти за цю газету. Але перед виборами дійсно отримують газету, в якій ну, майже кожен, ну, кожен матеріал з зірочкою. Ось, і за ту рекламу, відповідно, є проплата. І є проплата від передплатників. Як взагалі на це реагувати, як з цим боротися? Я думаю, що найкращим методом боротьби буде все-таки ну, на рівні саморегулювання в журналістській спільноті вирішувати це питання. Тому що кращого інструменту, ніж внутрішньовидова травля, назвемо це, можливо, так, поки що немає. Ну, а навпаки, якась там, не знаю, корпоративна солідарність. Ну, це воно і є. Це воно і є, просто можна по-різному назвати і якось використовувати як позитивний вплив, так і негативний.
всередині своєї спільноти. Ну, за кордоном лише саморегуляція визначає певні такі речі. Ну, а загалом, от ви якраз зачепили цікаву тему, як ця передвиборча агітація відбувається, ну, за кордоном це дуже широко, але ви ж, певно, досліджували в інших країнах, як це законодавством обумовлено, як подають ту передвиборчу агітацію ЗМІ в розвинутих країнах? Ну, в розвинутих країнах медіаспільнота, журналісти, вони значно зріліші, скажімо чесно, ніж українські. Відповідно, там більшість ЗМІ, вони все-таки вийшли на самоокупність, і основна їхня ціль – це не втратити власну аудиторію, тому що саме за рахунок власної аудиторії вони отримують заробітну плату. Відповідно, якщо вони будуть розміщувати подібні матеріали, і хтось це зрозуміє за аудиторією, він перестане за нього платити. І це, відповідно, скажімо так, якщо це такий прямий вплив, це буде мінус зарплати. Відповідно, цього ніхто не робить. Плюс регламентується, що, як я сказала, оцею саморегуляцією. Там на рік видається так звана, це, наприклад, у Франції видається така медіакарта для журналіста. Ну, це щось типу як журналістський квиток в нас, от таке. Але воно видається лише раз на рік і видається комісією з відомих журналістів та медіаекспертів. Тобто це не державна регуляція, це виключно медіасередовище регулює. І воно видається лише тим журналістам, які дотримуються оцих моральних та професійних норм роботи журналіста, етичних норм. Да? Всі, хто, наприклад, хоча б раз був випадок розміщення там якоїсь про політичне взагалі не говорю, вони там це взагалі ну, навіть не припускається. Да? А от якщо комерційна така джинса проскакувала, то ці людині взагалі відмовляють у цій прес-карті. Це типу як ліцензія? Як ліцензія. Ну, ця прес-карта, вона насправді, да, вона надає певні льготи цьому, ну, так би мовити, цьому журналісту. В них є доступ там до органів місцевої і там державної влади краще, ніж в інших. От воно, певно, і держава надає от певні пріоритети оцим журналістам, які мають цю прес-карту. Відповідно, вони за неї борються. Відповідно, вони не порушують ці етичні журналістські стандарти, щоб вони отримали, щоб отримати відповідно цю карту. Але я тут хотів ще додати найважливішою різницею між нами і перспективним зарубіжжям є все-таки питання фінансове. Якщо просто звернути так увагу, які гроші виділяються на передвиборчу агітацію в інших країнах, і, можливо, в яких там навіть густіше населення, ніж в Україні. Це дуже велика різниця. Незрозуміло, звідки в бідної України такі шалені гроші на таку річ, як рекламу, коли більш розвинуті економічно успішніші країни, там Норвегія і інші скандинавські країни, тратять мізерні кошти на рекламу, в тому числі політично. Ну, але якщо, скажімо, так уявімо собі, нафантазуємо, буде прийнятий закон про заборону цієї передвиборчої агітації, інформацію про кандидата, де може черпати громадянин? В політичних ток-шоу. Саме для цього і є або заборона, або обмеження політичної реклами. Перш за все для того, щоб кандидати говорили не обіцянками і лозунгами, да, а щоб вони говорили по темі, говорили те, що вони мають зробити, яким чином вони це мають зробити, щоб відбувалися дебати дискусії, політичні, щоб дискусії. Була здорова дискусія між кандидатами. Угу. В нас, мабуть, як і скрізь по Україні, дуже багато інтернет-видань, дуже багато ЗМІ, вони підконтрольні певним власникам, які теж найчастіше беруть участь, є суб'єктом виборчого процесу. Як за таких умов забезпечити якусь об'єктивність і, скажімо так, зберегти свою репутацію журналістську? Ну, мабуть, важко тут відповісти. Ну, справді важко, тому що звичайно, якщо політик платить гроші, він це ЗМІ йому належить, він замовляє музику, музика грає та, яку він замовляє.
тут нічого не зробиш. Тут, ну, єдиний вихід, я ж кажу, це виходити на самоокупність, і тоді або власник буде дивитися і не буде зацікавлений, в нього не буде політичних амбіцій, в нього будуть виключно економічні амбіції, які буде це ЗМІ задовольняти, або ж, ну, хіба що там журналісти будуть відмовлятися це робити, відмовлятися так масово, щоб в нього не було можливості під час виборів шукати собі нову команду. У нас сьогодні на семінарі була досить гаряча дискусія між учасниками на схожу тему. Тобто ми чули різні думки, і песимістичні, і дуже такі позитивні. Ну, наприклад, тобто є, що значить песимістичні? Песимістичні, що нічого не вдієш, нічого не зміниш, і не можна йти проти редакції, і проти власника, і нічого не вдієш, будеш собі тихенько сидіти, писати джинсу. Або ж тебе замінять. Або ж тебе замінять, да. Ну, до речі, а чи є в Україні дійсно самоокупні видання, самоокупні канали, які не належать власникам і заробляють на себе? Значить, ми, в принципі, ну, так більш-менш досліджували цю тему, то можна сказати, що практично всі центральні телеканали, там 1+1, Інтер, Україна, вони всі залежні від власника. Є великі медіахолдинги, які все-таки більш спрямовані на економічну вигоду, але поки що наразі умови в Україні такі, що, мабуть, якщо і виходять, то це просто якісь винятки із правила, аніж правила. Є випадки регіональних медіа, невеличких, друкованих, які виключно орієнтовані на власного цього регіонального споживача. Вони надають йому саме ту інформацію, яка йому потрібна в даний момент, і вони намагаються таким чином вижити. І, в принципі, якщо це, ну, це переважно інтернет-виданням вдається, оскільки вони не потребують стільки затрат фінансових для виготовлення свого продукту, як, наприклад, телебачення чи навіть та сама газета. Да? Інтернет-видання більш-менш вони здатні ще якось виходити. Друковані казали, не буду стверджувати, що кореспондент, поки там був головним редактором Віталій Сич, що він практично виходив на самоокупність, це навіть не на прибуток, да? На самоокупність. Але потім вже ж всім відомо, що сталося. Віталій Сич пішов, забрав більшу кількість журналістів відомих, хороших, якісних, і зараз, ну, видання спустилося дуже сильно. Тобто таких, ну, яскравих випадків, щоб стверджувати, що там самоокупне, на жаль, немає. Ну, давайте ще поговоримо про саме день виборів, вже не про передвиборчу кампанію, а день виборів. Як найчастіше порушуються журналістські права в цей день? Найчастіше журналістам не надають інформацію про рішення комісії виборчої, найчастіше журналістів виганяють з виборчої дільниці. Найчастіше журналісти, ну, як мінімум в останні кілька років, у нас було багато виборів за ці роки, підвергаються нападам, ну, там, наприклад, так званих тітушок. Зараз тітушки навіть трошки еволюціонували, вони тепер часто ходять також з журналістськими посвідченнями на вибори. Це доставляє зайвих проблем, як в розслідуванні, так і запобігання таких ситуацій. Так, але, власне, от як захистити свої права цього дня? Куди звертатися? В першу чергу треба бути усвідомленим про свої права, тобто не з головою біжати на вибори. Проводяться купа тренінгів. Зараз, правда, більшість там тренінгів орієнтовані, я не знаю, для журналістів, які їдуть на схід працювати, але так само були, проводять і проводились, і проводяться тренінги підготовки для журналістів, які хочуть працювати на виборах, тобто по якимось специфікаціям. Тобто обов'язково бути розумово озброєним і бути готовим до будь-яких ситуацій. Якщо є відповідні порушення, пишеться або заява на комісію на виборчій дільниці, або звертається до правоохоронних органів. Ну, і як в нас вирішуються ці питання? Довго, майже безрезультатно, на жаль. Так. Там, наприклад, от зараз буде дуже цікаві вибори будуть для перевірки деяких нових реформ. Наприклад, ті ж зміни в Кримінальний кодекс України, як вони задіють щодо захисту журналістської діяльності, ну і журналістів взагалі. По-друге, в тих містах, дуже буде цікаво в тих містах, де прийшла реформа у вигляді заснування поліції,
як поліція буде захищати права журналістів на виборах, тому що ну, на них покладаються дуже великі очікування є у суспільстві, і дуже цікаво, як вони будуть діяти, в тому числі щодо журналістів на цих виборах. Це, власне, патрульна ця служба теж має право там реагувати на якісь недопущення до дільниці. Там. Ну, я знаю, що часто трапляється таке, що забороняють там, власне, проводити відео, фото, фіксацію. Чи якщо от, ну, довго ж зрозуміло, що коли, поки там напишеться скарга, поки вона розглянеться, а вибори ж то тривають, день вже не резиновий, так. І як ну, зібрати законним способом, зібрати цю інформацію? Чи може хтось інший, наприклад, проводити фотофіксацію, відеофіксацію, наприклад, там підрахунку голосів чи засідання якоїсь комісії? Якщо так трапилося, то якщо трапилось, може бути така ситуація навіть, що журналіста комісія законним рішенням може позбавити права знаходитись на виборчій дільниці, це передбачено чинним законодавством, новим законом, в тому числі. Найкраще, що ми радили в своїх посібниках, в своїх тренінгах, які ми проводили до президентських виборів і до парламентських виборів, найкращий друг журналіста на виборах – це спостерігач офіційний від якоїсь політсили. І зрозуміло, що кожен спостерігач так чи інакше діє в інтересах тої політсили, яку він представляє. Якщо у вас є підозра на незаконну діяльність когось в інтересах якоїсь поліцили, вам зрозуміло, з яким спостерігачем вам краще співпрацювати, дружити і так далі. Це порада, одна із порад номер один була, це відносини і співпраця зі спостерігачами, з іншими людьми, які працюють на виборах. Ну, але це буде законно використовувати, наприклад, їхні це відео, фото в своїх матеріалах? Так, не буде ніяких потім проблем. Так. А як, от, власне, часом і журналісти ж, правда, щось там порушують? Дуже часто журналісти переоцінюють свої права, можливості. Наприклад, от якісь такі типові випадки. З виборів, якщо чесно, навіть не можу щось таке згадати, але буває, журналісти забувають про право приватної власності, журналісти забувають про приватне життя. Це такі дві категорії, які найчастіше переступаються журналістами, виходять для журналістів, для них самих в негативні наслідки, і потім дуже довгі судові і несудові розборки, хто правий, а хто ні, хто спровокував, а хто ні. Це, мабуть, швидше за все стосується передвиборчого процесу. Так, це більше передвиборчому процесі. Якась збирається інформація про кандидатів. Так, це стосується і питань про захист честі, гідності. Тобто там дефамаційні спори дуже часто перед виборами випливають. Там, наприклад, уже зараз почали писатися дуже велика кількість матеріалів. Зараз дуже багато дефамаційних позовів до суду з боку чиновників, які там вже зараз готуються до виборів, а тут їм неприємні статті пишуться. До речі, є ж таке поняття там чорний піар, так, і за це є відповідна, ну, не знаю, принаймні, яке покарання, так, за це, і наскільки часто це ще практикується, тобто якісь там такі грубі, там, в грубій формі там листівки чи газети, які повністю присвячені тому, щоб лити на когось бруд. Чи ви з таким працюєте? Статистичної інформації про це я, на жаль, не маю, але ну, в основному так само це випливає все в дефамаційні спори. Якщо когось поливають брудом, той, хто не лінується, він намагається через суд захистити свою честь і гідність. Питання в тому, на кого ця людина подає в суд? Чи на свого кандидата, який це робить, чи на журналіста? Тут вже питання. Скажіть, як ви можете допомогти журналістам, ну, от так скажімо, в день виборів, от чи можна до вас звертатися? День виборів у нас повідомляти про якісь буде працювати рушення? Гаряча лінія Інституту масової інформації. Так само до виборів ми плануємо розробити мобільний додаток. Ми у нас вже було кілька пілотних таких проєктів з мобільними додатками до виборів, і не тільки для журналістів. Там є звіт всього законодавства, яке необхідно знати, що до виборів, що на день виборів. Є приклади скарг до міліції, до комісії на дільниці. Є можливість прямо з мобільного в інтерактивному режимі повідомити про порушення прав своїх як журналіста, що буде, ну, на що буде відповідна реакція з боку Інституту масової інформації, також юридична допомога надалі. В телефонному режимі можна консультацію отримати, юристи будуть на телефонах. Якщо будуть якісь такі вже дуже кричущі випадки, то, звичайно, я думаю, що, можливо, якесь буде інше, більш оперативне реагування. Крім таких оперативних реагувань, також потім там, в
той же барометр свободи слова складається статистика по порушенням, направляються відповідні запити до правоохоронних органів, до МВС, до прокуратури, робляться певні висновки і вимагаються, ну, потім відповідні рішення, щоб там на наступних виборів такого не повторялося. Щоб авторитетні органи влади робили для себе висновки. Добре, я вам дякую, що ви провели такий міні-семінар для громадського Волинь, бо ми теж будемо відстежувати виборчу кампанію і працювати посилено в день виборів. У нас буде також прямоефірний марафон. Бажаю вам гарного перебування на Волині. Нагадую, у нас у студії гостями були Олена Голуб, керівник моніторингового відділу Інституту масової інформації медіаексперта, та Максим Ратушний, медіа-юрист Інституту масової інформації. І я, Оксана Петрук. Залишайтеся з громадським.